хочу, аби ти, і ми хочемо всі, аби ти швидше одужала, швидше прийшла, бо нам без тебе скучно. Ми тебе дуже сильно любимо і чекаємо, щоб ти приїхала. Ми за тебе скучно і чекаємо, щоб ти справді приїхала, а як ми тебе приїхали до тебе? Бажаємо тобі, щоб тебе швидше кістки зрослись і ти змогла до нас приїхати. Нарешті. Ми тебе дуже. Ми надіємося, що ти швидко приїдеш, а ми приїдемо, тебе з Львова заберемо. Крида, принаймні. Ми чекаємо від тебе звісти.